Свою заяву на несення служби заповнює Вадим, юнак родом з Чернігівщини. Прийняв для себе рішення служити у лавах прикордонників. Мені 27 років, я з Чернігівської області. Працював комірником. Від знайомих почув, що є така можливість вступити до лав прикордонників, і я погодився. Розповідає, чому обрав проходити службу саме за контрактом. Добра військова заробітня платня. Добра заробітня платня, соціальні гарантії, виплати. Є можливість кар'єрного росту, медичне забезпечення. Я не мав досвіду військової служби, але жив біля кордону. Мені це дуже подобалося, і з того часу я вирішив піти до прикордонної служби. Сподіваюся, що я знайду себе у тій професії. Спеціалістів на різні посади згідно вподобань та навичок наразі потребує Мукачівський прикордонний загін. В кожній частині є військово-облікові спеціальності. Діапазон вакантних посад наразі чималий. Наразі ми потребуємо таких спеціалістів, як інспектори прикордонного контролю для несення служби на пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону, тобто на кордоні Закарпатської області. Потім оператори безпілотних літальних апаратів, зв'язківці, кухарі, фельдшера, водії. Всіх цих хлопців та дівчат, які до нас звертаються, ми їм пропонуємо саме такі посади в першу чергу. Для кандидатів є ряд переваг. Серед основних – гідна заробітна плата, соціальні та медичні гарантії. Варто додати, що з громадянами України, з якими відповідно до законодавства укладаються контракти про проходження військової служби на один рік. Із числа громадян віком від 18 до 25 років, а також які здобули медичну або психологічну освіту та які приймаються на посади за медичними, психологічними напрямками діяльності. В першу чергу перевагами військової служби за контрактом є визначений термін, на який підписується контракт. Особи віком від 18 до 25 років, які до нас звертаються, в обов'язковому порядку підписують контракт лише на один рік з правом на відстрочку ще на рік. Решта чоловіки та жінки, які звертаються до нас, вони підписують контракти на 3 роки. Також основними перевагами вважаю стабільне грошове забезпечення, яке складає не менше 21 тисячі гривень, виплата, яка передбачена за підписання першого контракту, яка складає приблизно 27 тисяч гривень, додаткові виплати, які передбачені законодавством, це виплата за піднайм житла, це грошова допомога на оздоровлення, це грошова допомога для вирішення соціально-побутових питань. Також іде додаткове преміювання і виплати військовослужбовцям, які у нас проходять службу на гірській ділянці місцевості. Серед основних вимог для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. Необхідне бажання людини. А далі вже все зробимо ми. Тобто людина звертається до нас в Мукачівський прикордонний загін, ми проводимо відповідні заходи відбору, тобто це професійно-психологічний відбір, військово-лікарська комісія, перевірка підрозділів внутрішньої та власної безпеки, здача фізичної підготовки. Після цього людина зараховується на контракт приблизно через 4 дні після того, як звернулася до нас, і призначається на посади в межах Мукачівського прикордонного загону і проходить службу в межах Закарпатської області. Як розповідає Сергій Мохоньок, наразі кандидати долучаються помірно. Тому, якщо громадяни мають бажання служити у лавах охоронців рубежу, то вони мають звернутися в Мукачівський прикордонний загін, де їм нададуть всю необхідну інформацію та розкажуть про умови несення служби. Зараз відбуваються такі дуже швидкі зміни в законодавстві. Відбулись якісь зміни в законодавстві стосовно зменшення призивного віку, дуже активно почали хлопці, особливо хлопці, звертатися. Дівчата звертаються не досить активно. Чому? Тому що досить мало вакантних посад, які передбачені у нас для дівчат. А так, в основному, хлопці, от зараз таке помірне звернення йде, тому що хлопці чекають нових змін в законодавстві, скажу, як є. І сподіваємось на те, що вони зроблять правильний вибір. Варто додати, що після підписання контракту в Мукачівському прикордонному загоні прикордонники проходитимуть службу на теренах Закарпаття у пунктах пропуску зони відповідальності загону.